Потім мешканець міста Суми вакцинувався аж 27 разів. І каже, що зробив це заради популярності, хоча, може, ми чогось, звичайно, не знаємо з вами про вакцину. Каже, що одного дня йому, за одного дня вдалося вакцинуватися аж 5 разів. Аж 5 разів вдалося. Глянь, який раденький. Мені здається, що на нього це вплинуло 27 разів кольнутися. Ну, я ж кажу, можливо, ми чогось не знаємо про вакцину, якісь додаткові її дії, можливо, побічні ефекти, можливо, якісь там є додаткові... Мені цікаво, як це відображається в дії. 27 разів чи що?